9 у Києві, 10 в Криму, 14 грудня. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго ранку. Із СІЗО до реанімації. Цієї ночі доправили кримського в'язня Бакіра Дегерменджі. Лікарі його стан оцінюють як вкрай важкий. Про це повідомив його адвокат Едем Семедляєв. І нагадав, що протягом 5 днів захист вимагав негайного переведення Бакіра Дегерменджі до лікарні. У нього загострилася астма і він потребував кваліфікованої медичної допомоги, а саме вентиляції легень. Але щоразу на всі звернення адвокатам у СІЗО відповідали відмовою, мовляв, лікування у медсанчастині ізолятора цілком достатньо. Бакіра Дегерменджі окупанти затримали 23 листопада у так званій справі про вимагання грошей. А підконтрольний Кремлю Кримський суд відправив його до СІЗО на 2 місяці. Бакір Дегерменджі є батьком одного з фігурантів іншої так званої справи 26 лютого Мустафи Дегерменджі. Подзащитный был вывезен с территории СИЗО в 7-ю городскую больницу, где находится сейчас в реанимационном отделении. Поступил он с бронхиальной астмой, без сознания. И также продолжим подавать жалобы, заявления уже вышестоящие инстанции, что человека довели до такого состояния. Я считаю, что виновные лица должны понести ответственность за это. У ці хвилини у Криму має розпочатися розгляд так званої справи 26 лютого. Засідання проводить підконтрольний Кремлю Центральний райсуд Сімферополя. Попереднє слухання відбулося позавчора. Тоді свідчив один з фігурантів справи Ескендер Кантеміров. Справа 26 лютого з'явилася у Криму 2 роки тому. Окупанти судять виключно кримських татар за участь та організацію безладів на мітингу 26 лютого 2014 року. Головним обвинуваченим у цій справі був заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, допоки окупанти не звільнили його і не вислали до Туреччини. 3 роки тому, 26 лютого, під стінами кримського парламенту відбулася акція прибічників анексії півострова та кримських татар, які відстоювали територіальну цілісність України. За даними окупантів, в результаті тисняви під час мітингу загинули 2 особи і майже 80 дістали поранень. Справу Володимира Балуха вже вкотре спробує розглянути Роздольненський райсуд окупованого Кримом. Попереднє засідання перенесли на сьогодні через неявку свідків обвинувачення. У суді так і не з'явилися начальник російського управління ФСБ по Криму Віктор Палагін та ще 2 його підлеглих. Всі вони нібито були у відрядженнях. Їх у суді мали допитати щодо деталей обшуку в будинку Балуха. Українця російські силовики затримали ще торік. ФСБ закидає йому незаконне зберігання зброї. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок минулого літа, але потім апеляційний суд відправив його справу на повторний розгляд. Резолюцію щодо Криму Генеральна асамблея ООН розгляне 19 грудня. Про це на своїй сторінці у Твіттері повідомила українська місія в ООН. Цей документ ще всередині листопада схвалив 3-й комітет Генасамблеї ООН, і в ньому чітко зазначено, що між Україною і Росією триває міжнародний озброєний конфлікт. Також оновлений проєкт української резолюції містить вимоги до Кремля виконати проміжне рішення Міжнародного суду ООН щодо відновлення прав і свобод громадян України на півострові, а також забезпечити освітній процес українською і кримсько-татарською мовами. Другого підозрюваного у справі смертельної ДТП у Харкові Геннадія Дронова суд залишив під вартою. У СІЗО водій «Фольксвагена» сидітиме щонайменше ще 2 місяці. До 10 лютого його адвокати наполягали на домашньому арешті з електронним браслетом, а сам Дронов протягом засідання скаржився на погане самопочуття і вимагав викликати йому швидку. Напередодні суд так само на 2 місяці подовжив термін тримання під вартою
головній підозрюваній у цій справі Олені Зайцевій. Вона на суді вчора визнала свою провину. Смертельна аварія сталася в Харкові всередині жовтня. Лексус Зайцевої на перехресті не розминувся з Фольксвагеном Дронова. На місці ДТП загинули 5 перехожих. 6-та людина померла в лікарні. Ще 5 зазнали травм. Сестра викраденого російськими силовиками Павла Гриба звернулася з відкритим листом до Ради Європи. Його текст оприлюднило постійне представництво України при цій організації. У своєму зверненні Ольга Гриб заявила, що проти її брата, а також решти політв'язнів з України і Криму, російська влада скоює злочини, що досі лишаються безкарними. За словами жінки, її брат з кінця літа сидить в Краснодарському СІЗО лише за те, що відкрито засуджував анексію Криму і розпочату Росією війну на сході України. Напередодні батько Павла Гриба та решта родичів бранців Кремля звернулися з колективним листом до президента України Петра Порошенка. Вони хочуть, аби їхніх рідних включили до списків обміну полоненими. Та до нас надходить суперечлива і неповна інформація стосовно процесу визволення заручників, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Ми достеменно не розуміємо, чи включені наші рідні до списку на обмін, та чи є перспектива потрапити до цього переліку. Суд щодо обрання запобіжного заходу Павлу Грибу перенесли на завтра замість 19 грудня. Батько незаконно утриманого українця Ігор Гриб припускає, що перенесення засідання пов'язане з тим, аби іноземні дипломати не потрапили на суд. Втрати на фронті. Один боєць Збройних сил України загинув, один дістав поранення у зоні проведення АТО. Про це повідомили у штабі. На Луганському напрямку бойовики з гранатометів обстріляли наші позиції станиці Луганської та Луганського. Ввечері противник гатив по околицях Авдіївки з гранатометів, мінометів і кулеметів. А з піхотного озброєння вогонь вели по оборонцях Кам'янки, Пісків і шахти Бутівка. Загалом за добу російські окупанти 30 разів обстрілювали позиції українських захисників. Продовжувати тиск на Росію. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін сьогодні зустрінеться в Нью-Йорку з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем і обговорить з ним миротворчу місію ООН на Донбасі. За словами дипломата, Росія не дає згоди на ту місію, що мала б принести мир на схід України. Країна-агресор пропонує розмістити миротворців лише на лінії розмежування сторін на Донбасі. Водночас Україна наполягає, що миротворці мають перебувати на всій окупованій території, включно з неконтрольованою частиною українсько-російського кордону. Зараз Росія намагається перекрутити весь зміст цієї місії. Місія має повністю контролювати територію Донбасу, повністю контролювати кордон, відповідати за роззброєння і врешті-решт підготувати окуповані території до вільних і чесних виборів. Будемо продовжувати далі тиснути на Росію. У нас є на це деякі додаткові ідеї і з американською стороною, і відповідно з Європейським Союзом. І Павло Клімкін проанонсував візит до України своєї колеги, міністра закордонних справ Канади Христі Фріланд. Її чекають у Києві вже найближчими днями. Напередодні стало відомо, що Канада зняла багаторічне ембарго на експорт зброї до України. Відповідне рішення уряд країни вже опублікував у своєму офіційному виданні. Канадські міністри внесли Україну до переліку держав, до яких внутрішнім виробникам дозволено продавати озброєння. Завдяки цьому Україна може придбати у Канади протитанкові комплекси «Джевелін». Раніше постійний комітет з національної оборони Канади рекомендував надати Україні летальне озброєння для захисту суверенітету від російської агресії.
Припинити фінансувати і постачати зброю бойовикам ОРДЛО. Проєкт резолюції з такою вимогою схвалив Комітет з міграції Парламентської асамблеї Ради Європи. Про це повідомляють на офіційному сайті ПАРЄ. Текст документу закликає російську владу дотримуватися прав людини в анексованому Криму і забезпечити доступ на півострів міжнародних організацій. В ПАРЄ цей документ резолюції внесуть на голосування вже після Нового року. Зимова сесія відбудеться у Страсбурзі 22-26 січня 2018 року. On your support to implement the security commitment and the Minsk agreement. And we also Крим – це територія України. Так, посол США в Росії Джон Хансман відповів на питання користувача Twitter про те, кому належить півострів. Для відповіді на питання дипломат навіть записав відеоролики, розмістив його у мікроблозі посольства США в Росії. Як зауважив Джон Хансман, зробив це, бо росіяни дуже часто ставлять йому саме це питання. На це питання може відповісти будь-яка людина, знайома з міжнародним правом. Крим – це Україна. Для поліпшення російсько-американських відносин відновлення територіальної цілісності України абсолютно необхідно. Наразі це всі новини. Аби знати більше, не пропустіть наступний випуск «Заман» об 11:00. Далі на АТР програма «Сабак». Будьте з нами.